Світ модифікацій для Half-Life надзвичайно широкий та різноманітний. Є чудові, а є не дуже. Є неймовірні, а є... Так, краще повернімося до неймовірних. Адже сьогодні я розповім вам про надзвичайний мод, який, на мою думку, здатний подарувати будь-якому фанату відчуття, що ось воно! Те, чого ми так довго чекали! Продовження історії! Але є один нюанс. Цього разу ми з іншої сторони барикад. Більше ми не граємо ні за хорошого хлопця Фрімена, ні за енергійну Алікс, ні за будь-якого іншого повстанця. Тепер ми граємо за комбінанта. І повстанці – наша головна ціль. Яким чином це може продовжувати історію Half-Life 2? Зараз ви про це дізнаєтеся. З вами Поганий Коп Плос Хьюман. Ми вирушаємо до Entropy Zero. Фанати Всесвіту Half-Life вже дуже довго чекають на продовження історії, яка обірвалася в другому епізоді на найгарячішому моменті. Алекс – чудова гра. Але це зовсім не продовження. Ну і пограти в неї може лише дрібка ентузіастів. Саме тому за всі ці роки було дуже-дуже багато спроб зробити щось, що нарешті зможе закрити цей гештальт. Новий бум відбувся після публікації сценаристом серії Марком Лейдлоу чернетки сценарію третього епізоду. Але зазвичай подібні проєкти зазнають невдачі через недостатній масштаб, що не дарує відчуття завершеності, або ж навпаки занадто великий масштаб, через що проєкти гинуть під вагою власних амбіцій. І хоча я досі хочу вірити у вихід Project Borealis, разом з тим я буду готовий прийняти те, що його просто скасують. Та не будемо про сумне! Сьогодні перед нами мод, який зміг витримати ідеальний баланс між крутістю та амбіціями. Адже розробка подібної модифікації займає багато часу, і грамотний розподіл сил тут дуже важливий. Тут могла би бути реклама якоїсь IT-штуки, але не сьогодні. Я лише хочу сказати, що розробники Entropy Zero в першу чергу хотіли розповісти цікаву історію. А от візуально модифікація вас повертає в часи, коли Half-Life ще виходила. Що не так вже й важливо насправді, бо історія реально захоплює. Наразі вже вийшло дві частини, і схоже, автори не планують зупинятися на цьому. Та я знаю, вас наповнюють сумніви, чи варто витрачати на неї свій час. Тому дозвольте переповісти вам сюжет першої частини та трішки розповісти про другу. Отже, все починається з засідки на повстанців десь у передмісті. Таким чином нам одразу дають зрозуміти, ким є головний герой, та відчути невеличкі зміни у геймплеї. Тепер зброя відчувається трішки інакше, ніж в оригінальній грі, а ще складність вища, оскільки ми тепер не крутий Гордон Фрімен, а звичайний метрокоп, яких він пачками викошував. Після успіху нас відправляють на потязі до Сіті-17, але повстанці влаштовують диверсію, і потяг сходить з колії під іншим містом, а саме Сіті-10. Головний герой чудом залишається єдиним, хто вижив внаслідок аварії, і тепер його ціль – повернутися до своїх. На шляху нам зустрінуться повстанці та зомбі. Щойно ми потрапляємо на вулиці міста, бачимо попереджувальні знаки про те, що у місті ходить хвороба, яка вбиває все живе. І ми не є виключенням. Тому згодом потрібно буде вакцинуватися час від часу. Після ще кількох сутичок з повстанцями, ми потрапляємо до них на базу, де нам дають можливість тишком-нишком прослизнути до місця керування турелями та змусити їх зробити усю брудну роботу замість вас. Після чого ми знаходимо одного з наших напарників у полоні та паралельно бачимо на стіні послання від одного повстанця своїм побратимам, з яких дізнаємося, що він зустрів Джимена, з яким уклав угоду, згідно з якою Джимен приховує їх від радарів, а вони мають постачати ресурси до Сіті-17. Таким чином автори спробували пояснити таку величезну кількість ресурсів під час проходження Half-Life 2 та її епізодів. Але повернімося до нашого соратника.
Після його порятунку ми намагаємося вийти на зв'язок з начальством. Але раптом він нас вирубає, і виявляється, що це зовсім не наш напарник, а замаскований Барні Калхун. Повстанці розуміють, що більше не можуть залишатися у Сіті-10, та тікають звідти, а нас викидують в каналізацію. Там ми знаходимо підземну станцію метро, де, продираючись крізь натовп зомбі та прикольний епізод, у якому наші окуляри нічного бачення виходять з ладу, та нашим провідником крізь темряву стає сталкер. Ні, не той сталкер. Ми добираємося до швидкісного потягу комбінатів, який відправляє нас до місцевого аналога цитаделі під назвою Стовп-10. Контроль над цим стовпом захопили вортигонти, тож тепер нашою головною задачею є розібратися з ними. На нашому шляху також зустрінеться мисливець, якого вони змогли взяти під свій контроль, і битва з яким доволі непогана. Діставшись до ядра цієї конструкції, ми знищуємо його та лідера вортигонтів. А ось і він, фінал, у якому радник хвалить нас за заслуги і каже, що нас буде підвищено шляхом перенесення свідомості до іншого, більш досконалого тіла. Таким чином закидаючи гачок для продовження. Кінець. Загалом проходження займає менш як 2 години, але воно дуже насичене на події, як ви вже могли помітити. Ну і самі бої поставлені доволі непогано. А ще, це здається перший мод, у якому ми граємо не за німого персонажа. Але є декілька моментів, на яких можна застрягти через недостатню інтуїтивність чи пошук цих клятих акумуляторів. Для розробників цей мод був такою пробою пера, де вони змогли навчитися працювати над проєктом, випробувати свої сили та побачити зацікавленість людей. І, звісно, Entropy Zero отримав свою популярність. Хоч він і не став модом 2017 року, але увійшов до першої сотні. Тоді розробники й почали потрохи працювати над продовженням, яке стало більш масштабним у всьому. Сюжет, тривалість, епічність. І наприкінці 2022 року друга частина Entropy Zero побачила світ і спричинила справжній фурор серед фанатів. Ніхто не очікував, що буде настільки круто. Тому його високо оцінили як фанати, так і журналісти. Та, звісно, цього разу вони змогли взяти перше місце на номінації мод року. Тож не будемо зволікати та нарешті поговоримо про Entropy Zero 2. Цього разу на початку гри ми дізнаємося, що наш головний антигерой, також відомий як Поганий Коп або 3650, раніше працював тюремником в Аризоні, а його справжнє ім'я – Ейден Вокер. Його дружину вбили, а доньку хтось викрав. Та інших підозрюваних, окрім головного героя, знайти не вдалося, тому його й посадили за грати. Так він і сидів, аж поки не прийшли комбінанти, та пообіцяли знайти винуватого, якщо Ейден буде на них працювати. Ми отримали обіцяне наприкінці першої частини підвищення, і тепер нашим головним завданням є відправитися до Арктики та спіймати Джудіт Мосман, щоб дізнатися, що ж вона там таке знайшла. Тобто події відбуваються паралельно до Half-Life Episode 1, і ми особисто будемо брати участь у тій самій сцені. Та не все так просто, адже паралельно до цього ми будемо натикатися на нашого клона, у якого дещо інші цілі, і він намагається нас перетягнути на свою сторону. Оскільки йому вже відомо, що комбінанти лише використовують Ейдена, обіцяючи розкрити правду про викрадення доньки. Тому найкращим виходом буде заволодіти Бореєм самостійно та шантажувати комбінацію. Кому вірити, вирішувати вам. За час проходження ми побуваємо на базі повстанців в Арктиці, в лабораторіях місцевого відділення Aperture, проїдемося на штурмовику по арктичним просторам, завітаємо до маєтку Кейва Джонсона та нарешті доберемося до легендарного криголама Борей, що нам затизерили у епізод 2.
І все це здобрено крутими перестрілками, винахідливими ситуаціями, старою зброєю, яка з'являлася в беті, новою зброєю, якою цікаво користуватися, поверненням старих ворогів на кшталт Булсквіда та норових трутнів ще з Opposing Force. Та нереально крутим та трішки драматичним сюжетом з характерними персонажами. What? I'm not gonna make it. You're gonna be fine. No, I don't think I am. Ну і нарешті інтелект противників було значно прокращено. Тепер вони часто рухаються між укриттями та намагаються вас обійти. Навчилися стрибати та використовувати технології Aperture. Тому і вам потрібно буде думати швидко, щоб успішно просунутися далі. У будь-якого фаната Half-Life від такого набору буде цілий ураган емоцій. І якщо ви один з тих, хто чекає довгоочікуване продовження, це саме те, що вам потрібно. Адже тут все настільки грамотно зроблено, що навіть на якісь мінуси не хочеться звертати увагу, враховуючи, що це абсолютно безкоштовний мод, за який насправді було б зовсім не шкода заплатити, на відміну від тих же Prospect чи Hunt Down the Freeman. Тож не зволікайте та спробуйте Entropy Zero 2. Якщо ж вам буде мало, то також є користувацькі мапи та мапи, які не увійшли до фінальної версії гри. Також наразі розробляються ще модифікації від інших фанатів, які будуть розширювати історію Entropy Zero. Українізацію зможете знайти у описі під відео. Всього їх існує дві, але я вам рекомендую українізатор від Вірейка. Дякую вам за перегляд. Сподіваюся, вам було цікаво. І якщо це так, то будь ласка, поставте вподобайку під цим відео, підпишіться, якщо ще ні. Та, можливо, підтримуйте мене на Патреоні, як це зробили джентльмени на таблиці позаду. Вдалого полювання! Та не забувайте грати українською!